Доброго ранку! На каналі «Поділля Центр», час новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Пленарне засідання 27-ї сесії Хмельницької міської ради розпочнеться сьогодні о 10-й ранку. Про це повідомляє заступник начальника управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Ігор Мельничук. За його словами, на засіданні розглядатимуть 76 питань. Серед них – бюджет міста на 2019 рік. На сесії Хмельницької міської ради працюватиме наша кореспондентка Анастасія Олексюк, тож подробиці ми дізнаємося від неї в наших денних випусках новин. Відзавтра в Україні заборонено ловити у водоймах раків. Заборона діятиме до червня, повідомив начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк. За його словами, вилов раків узимку в період їхнього парування може призвести до зменшення популяції або і зникнення раків. Є такі від браконьєрів, як підводники, водолази. Вони ниряють, свічують фонариком і ловлять. Це воно вже заборонено, але ще і додатково встановлюється заборона на вилов раків. Заборона на вилов раків зимою пов'язана з тим, що якраз у цей період при пониженні температури води раки йдуть активно на парування та відкладання ікри. Заборона буде встановлена з 15 грудня по 30 червня, тобто фактично весь зимовий період та період нерестової весняної заборони. Начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк інформує, нехтування заборони передбачає штрафні санкції. Штрафи передбачені частиною 4 статті 85 адміністративного кодексу, 249 кримінального кодексу і плюс нараховуються збитки за кожну окрему особину виловлену. Сільськогосподарський ярмарок у Хмельницькому влаштують 22 грудня. Про це повідомляє начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Ярмарок розгорнуть на вулиці Прибузькій – від вулиці Свободи до Старокостянтинівського шосе. Захід проведуть двічі – 22 грудня та 5 січня. Розпочнеться він о 8 годині ранку. Ніч на автошляхах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка минула без нетверезих водіїв та дорожньо-транспортних пригод, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. У Хмельницькому поліцейські виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Вночі сталося дві дорожньо-транспортні пригоди. За словами прес-секретаря, люди в них не травмувалися. За ніч службу 102 в обласному центрі викликали 26 разів. Скарги і виклики стосувалися галасу вночі, поїздок в недозволених місцях та сімейних конфліктів. Порушень правил дорожнього руху у Хмельницькому патрульні зафіксували 31. Сьогодні за ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 6 дітей – 3 хлопчики і 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми – 750 грамів. Футбольний сезон цьогоріч завершить чемпіонатом з футзалу серед ветеранів. Про це повідомляє заступник голови Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. Змагання розпочнуться сьогодні у місті Кам'янець-Подільський. У цих змаганнях приймають тут участь команди, які представляють, знову ж таки, нашу Хмельницьку область. І посідали команда «Фортеця» Кам'янець-Подільський, навіть були чемпіонами України у 2017 році. Ось команда «Случ» Красилів і команда «Конфірмат» міста Хмельницький. Ну, я думаю, що і інші команди, які будуть приймати участь в цих змаганнях, теж складуть їм гідну конкуренцію. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок», а ми з вами прощаємося до 13:30.